Відеозаписів таких небезпечних ситуацій у мережі десятки. Діти звертають особливу увагу саме на відчинені отвори. Адже там, за ними, інше життя під новим ракурсом. Цього року у Донецькій області дітлахи вже тричі випадали з вікон. В відділенні нейрохірургії на ліченні знаходився маленький ребенок, який випав з 6-го етажа. К сожалению, это распространенный вид травмы. Дети облокачиваются на москитную сетку и падают. Но в данном случае, несмотря на тяжелую черепно-мозговую травму, перелом бедра, все закончилось благоприятно. Особливу небезпеку несуть саме москітні сітки. Вони створюють враження перешкоди, проте не витримують навіть ваги кота, не кажучи вже про дитину. Хотелось бы обратить внимание на то, чтобы все-таки не оставляли окна открытыми и не надеялись на прочность москитной сетки. И все-таки убирали от окна табуретки, стульчики, там, пуфики, любые предметы, которые дадут возможность ребенку забраться поближе к подоконнику, залезть на подоконник и уже непосредственно уже облокотиться на москитную сетку. То як вберегти дитину від випадкового падіння? Ринок пропонує нам спеціалізовані замки та пристрої, які встановлюються на вікна. Щоб попередити подібні випадки, я, як мати 4-річного хлопчика, про його безпеку вже подбала. Наші вікна не відкриваються. Принцип роботи такого замка дуже простий. Засув. У комплекті ключ, один оберт і вікно заблоковано. Конструкція пристрою дозволяє залишати вікно на провітрювання. І навіть так дитина не зможе його відкрити самостійно. Коштує такий пристрій від 60 до 250 гривень. Встановлюється за 5 хвилин. Головне – подалі заховати ключик. Яна Миронченко, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».